Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати смачну свинячу тушонку за простим рецептом. Всі ми знаємо, що купити якісну тушонку в магазині за прийнятною ціною практично неможливо, а переплачувати за жир, пліву, рідину не хочеться. Тому альтернативним варіантом буде приготування тушонки в домашніх умовах. Це можна зробити в духовці, в ємності з киплячою водою, але найпросунутіший і найпростіший спосіб – це приготування тушонки в автоклаві. Отже, приступимо. Використовувати будемо свинячу лопатку як найоптимальніший варіант за жирністю. Агар-агар із силою гелю 1200 грамів на сантиметр кубічний. Перець чорний горошком – 3 на півлітрову банку. Перець духмяний – 1 горошок на банку. Часник сушений, лавровий лист, перець свіжомелений. Моркву краще використовувати суху, але можна і звичайно. Також трохи додам овочевих спецій для посилення смаку, сіль кам'яну, а також додам води. У мене є 2 кг 200 г свинячої лопатки, яку розрізаємо на середнього розміру шматочки розміром 5 на 5 см. Перевіримо загальну вагу м'яса. Вийшло 2 кг 200 г. Додаємо 220 мл води з розрахунку 100 мл на 1 кг м'яса. Необхідно все добре перемішати, щоб вода вбралася в м'ясо і не залишалася на дні миски. Тепер у нас загальна вага продукту становить 2 кг 420 г. З цієї кількості і будемо розраховувати сіль. Додаємо сіль із розрахунку 10 грамів на 1 кг продукту. У нашому випадку 24 грами. Але оскільки ми будемо використовувати солону овочеву приправу, додаємо 20 грамів солі і 4 грами приправи. Додаємо сухий часник із розрахунку 2 грами на 1 кг продукту. У нашому випадку 4,8 грама. Далі додаємо агар-агар із розрахунку 1,6 грама на 1 кг м'яса. У нашому випадку 3,84 грами. Додаємо свіжомеленого перцю з розрахунку 1 грам на кілограм продукту. У нашому випадку 2,4 грами. Хочу звернути увагу на те, що води взагалі немає. М'ясо всю воду в себе вбібрало. Для приготування тушонки буду використовувати півлітрові банки під кришки Twist Off, бо це значно спрощує процес приготування. Не потрібно накачувати попередньо тиск в 1 атмосферу в автоклав, та й злівати воду можна значно раніше за температури від 60 до 70 градусів. Також закривати і відкривати такі кришки дуже зручно. Для розбухання ущільнення в кришці і кращої герметичності замочіть кришки в киплячій воді на 1 хвилину. Далі закладаємо м'ясо в банки. Я кладу половину лаврового листа середнього розміру, щоб повністю виключити гіркоту. Зверху лаврового листа рекомендую покласти шматочок сала. Я поклав свинячу в грудинку. Далі в кожну банку закладаємо по 1 запашному перцю і 3 горошини чорного перцю. Кладемо трохи сухої моркви, можна використовувати свіжу, але попередньо її обсмажте. Закладаємо злам моркви, зверху викладаємо м'ясо. Потім ще 1 шар моркви, верхній шар викладаємо м'ясом. До верху банки має бути відстань не менше 2 см. Таким чином закладаємо всі банки. Протріть краї банок сухою, чистою ганчіркою, щоб унеможливити потрапляння під прокладку частинок продукту і жиру. Щільно закрийте кришкою банки до упору, не докладаючи великих зусиль. Це робиться для того, щоб верхня частина кришки ніби грала, регулюючи тиск усередині банки. Для стерилізації я використовую універсальний автоклав Утехо, виготовлений із нержавіючої сталі, країна-виробник Україна. У цю модель вміщається 16 півлітрових баночок, 7 літрових і 2 3-літрові. Автоклав може працювати як від електрики, так і від газової плити. Модель має манометр, ніппель з краном, весь процес контролюється автоматично терморегулятором. Залийте воду на 2 см вище за кришки, додайте столову ложку лимонної кислоти, щоб захистити тен від накипу, датчик температури має бути у воді. Встановіть кришку зверху, переконавшись, що прокладка не змістилася в бік. Затяжку необхідно виконувати хрест на хрест, щоб не перекосило кришку.
Вставте датчик терморегулятора в спеціальне гніздо, встановіть необхідні параметри на терморегуляторі, в нашому випадку температура нагріву 120 градусів, час приготування 40 хвилин. В підсумку в нас вийшло 5 півлітрових банок м'ясної тушонки, зверху спостерігається трохи жиру, так і повинно бути. Також спостерігаємо наявність желе, це багатьом подобається. Далі будемо пробувати на смак, незважаючи на те, що тушонка набирає свого смаку тільки через кілька тижнів. Але дуже хочеться спробувати. Відкриваємо банку, має бути чути невеликий хлопок, значить стерилізація пройшла правильно. На вигляд виглядає непогано. Пробуємо. Вийшло дійсно смачно. Складно встояти, щоб не з'їсти всю банку повністю за один раз. По сілі, спеціям – все добре. Агар-агар також виконав своє завдання. Желе присутнє. Сміло повторюйте цей рецепт. Вся рецептура викладена, розписана в описі до відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк або дизлайк, далі буду викладати цікаві рецепти консервації. Всім удачі!